Є одна єдина фраза, яка звучала перед майже кожною великою катастрофою в історії. Цього разу все інакше. Так говорили перед великими війнами, так говорили перед економічними кризами, так говорили перед падіннями імперій, так говорили перед катастрофами, які змінювали наш світ. І майже кожного разу люди помилялися. Люди дуже люблять вірити, що вони живуть у найрозумнішу епоху. От саме наша епоха зараз вона є найкраща за минуле і за майбутнє. Що вони знають історію, що вони вже зробили висновки, що вони не повторять помилок минулого. І майже кожне покоління думає саме так. І майже кожне покоління повторює ті самі моделі і паттерни поведінки. Історія не повторюється буквально, вона не копіює події, вона не копіює дати, вона не копіює імена. Вона повторює реакції людей: страх, гордість, жадібність, бажання влади, віра у власну унікальність. І це найважливіша річ, яку потрібно зрозуміти. Технології змінюються дуже швидко, політичні системи змінюються ще швидше, економіка змінюється стрімко, а людська психологія змінюється дуже і дуже повільно. Наш мозок – це мозок людей, які тисячі років жили в умовах боротьби за виживання. Ми реагуємо на страх так само, як реагували люди тисячі років тому. Чи це були пітикантропи, чи це були кроманьйонці вже, перша людина розумна. Ми реагуємо на загрозу аналогічно. Ми реагуємо на силу так само, ми реагуємо на гроші і владу так само. Є ще одна причина, чому історія повторюється. Людська пам'ять дуже коротка, не індивідуальна пам'ять, а пам'ять суспільства. Через 20-30 років після великої катастрофи змінюються покоління. Люди, які пережили війну, кризу або якусь певну катастрофу, поступово зникають. Залишається тільки розповідь, книжки, документальні фільми, уроки з історії. Але книжки не передають головного, вони не передають страх, вони не передають хаос, вони не передають відчуття, що світ може розвалитися вже завтра. Коли люди живуть всередині катастрофи, це виглядає як кінець світу. Коли люди читають про катастрофу через 30 років, це виглядає просто як історія, інколи навіть вигадана. І саме в цей момент народжується нова помилка. Люди починають думати, що вони вже розуміють, як працюють кризи. Є ще одна річ, яка дуже сильно впливає на циклічність і повторення історії. Кожне покоління виростає в умовах, які здаються їм нормальними, так би мовити, нормою. Якщо люди виросли без Великої війни, їм здається, що великі війни залишилися просто в минулому. Якщо люди виросли в стабільній економіці, їм здається, що великі економічні кризи – це є просто виняток. Тим не пощастило, з нами такого точно не стане. Але історія працює циклами. Є періоди стабільності, є періоди зростання, є періоди напруги, є також періоди кризи, є періоди відновлення. І ці цикли повторюються століттями, століттям за століттям, століттям за століттям. І ще один дуже важливий психологічний фактор. Люди не можуть довго жити в страху. І якщо довго нічого поганого не відбувається, люди починають вірити, що так буде завжди. Перед Першою світовою війною Європа переживала період швидкого розвитку. Торгівля росла, промисловість розвивалася, технології змінювали світ і тогочасну Європу. Багато людей щиро вірили, що великі війни більше просто не потрібні. Було популярне переконання, що економічна взаємозалежність роблять великі війнами просто неможливо, оскільки одна країна залежить від другої, від третьої, від четвертої, і це все, як певний, так би мовити, один єдиний ланцюг між собою взаємопов'язано, і вже якісь масштабні світові війни, вони просто нереальні здавалися. І це звучало досить логічно. Правда, якщо задуматися, це все звучить справді логічно. Навіщо воювати, якщо всі заробляють на торгівлі? Тут зроблю відсилку до сучасності, до Трампа. Він зараз як президент Америки, в нього установка, налаштування, що всі країни між собою мають торгувати, капітал, гроші. І для чого загалом воювати, якщо можна робити бабло і заробляти великі гроші? Навіщо руйнувати економіку, якщо всі стають багатшими?
Але всередині системи вже накопичувалась напруга. Військові союзи, гонка озброєнь, політичні конфлікти, національні амбіції – і все це роками виглядало як керована напруга, як щось, що можна контролювати. Історія дуже часто виглядає стабільною прямо перед кризою, і це одна з найнебезпечніших ілюзій. Бо коли система працює довго, люди починають думати, що вона працює завжди. І саме в цей момент система стає найбільш вразливою. Є ще одна додаткова річ: люди дуже добре запам'ятовують останні 10-20 років. І дуже погано відчувають довгі історичні цикли. Якщо 20 років не було великої війни, здається, що її вже більше не буде. Якщо 20 років росте економіка, здається, що вона буде рости завжди. І саме тому історія повторюється не тому, що люди не знають історію, а тому, що вони вірять, що цього разу все буде інакше, не так, як було колись в минулому. І ця фраза «цього разу все буде інакше» звучала майже перед кожною великою кризою в світовій історії, перед економічними бульбашками, перед фінансовими кризами, перед великими війнами, перед падінням великих, інколи й малих держав. І майже кожного разу вона виявлялася помилкою. І якщо подивитися на 20 століття, стає видно, як швидко людство може забути навіть найстрашніші уроки Першої та Другої світових воєн. Якщо подивитися на історію 20 століття дуже уважно, стає видно одну дуже тривожну річ. Людство здатне забути навіть найстрашніші катастрофи значно швидше, ніж нам інколи цього би хотілося. Іноді достатньо одного покоління, щоб трагедія, яка колись здавалася кінцем всього людства і всього світу, почала сприйматися як просто ще один розділ у підручнику історії. Перед Першою світовою війною Європа жила у відносно стабільному світі. Це була епоха швидкого економічного зростання, розвитку науки, індустріалізації, нових технологій. Міжнародна торгівля ставала все масштабнішою, країни все більше залежали одна від одної економічно. Багато політиків, економістів і мислителів щиро вірили, що великі війни між індустріальними державами стають пережитком минулого. Логіка була дуже простою і, на перший погляд, дуже переконлива. Якщо країни заробляють одна на одній, якщо банки фінансують проєкти по всій абсолютно Європі, якщо фабрики працюють на міжнародні ринки, то велика війна виглядає як якесь, так би мовити, економічне самогубство. Тобто ніхто на це просто банально не піде. Навіщо руйнувати економіку, якщо можна аналогічно просто з неї заробляти кошти? Ця ідея звучала настільки логічно, що багато людей просто перестали серйозно розглядати можливість великої міжконтинентальної війни в Європі між розвиненими державами. Здавалося, що світ увійшов у нову епоху, де конфлікти вирішуються переговорами, дипломатією і економічним тиском. Але під цією зовнішньою стабільністю поступово накопичувалася напруга. Європа була поділена на військово-політичні союзи, які формально створювалися для стримування війни, але фактично робили будь-який конфлікт потенційно глобальним. Відбувалася гонка озброєнь, величезні ресурси вкладалися у флот, артилерію, нові види зброї. Політичні еліти все частіше говорили про престиж, силу, вплив і необхідність демонструвати рішучість. Важливо розуміти, що ці процеси не виглядали як підготовка до катастрофи. Вони виглядали як нормальна частина тогочасної міжнародної політики. Люди звикали до криз, вони бачили конфлікти між державами, але звикали до того, що вони закінчуються переговорами. Поступово формувалося відчуття, що система може витримати будь-яке напруження. І якщо говорити об'єктивно, то Перша світова війна вона була закономірна, бо тогочасні імперії і великі держави вони просто шукали будь-який привід для того, щоб власне збройним чином розв'язати війну. Скоріше за всього, що ніхто не думав, що вона може перерости в Першу світову війну, і вийшло як вийшло.
І саме в такі моменти історія часто робить різкий поворот. Коли почалася Перша світова війна, дуже багато людей були впевнені, що вона триватиме всього там кілька місяців. Більшість держав планували швидкі військові кампанії. Ніхто просто не очікував, що війна перетвориться на багаторічну бійню, яка забере мільйони життів і зруйнує просто цілі імперії. Російська імперія розвалилася, Австро-Угорська імперія розвалилася, Османська тогочасна імперія розвалилася, і Велика Британська імперія, вона також розвалилася. Реальність виявилася набагато жорсткішою. Війна затягнулася на роки, вона змінила економіку, політику і суспільства в майже всіх тогочасних країнах. Вона зруйнувала старий світовий порядок, тогочасний, який існував. І після її завершення дуже багато людей були переконані, що людство отримало урок, який більше ніколи не дозволить повторити такого роду світову катастрофу. Після Першої світової війни почали з'являтися міжнародні інституції, договори, нові дипломатичні механізми. Була щира віра, що світ став розумнішим. Найперше, що приходить на думку, це утворилася Ліга Націй, яка, по факту, як і після неї, вже після Другої світової ООН, розвалилася, так би мовити, початком Другої світової війни, яку розв'язав Гітлер, власне, зі Сталіном. Але історія показала, що пам'ять суспільства працює інакше, ніж нам здається. Минуло приблизно всього-навсього 20 років, виросло нове покоління, для них Перша світова війна вже не була особистим досвідом. Тобто це були їхні там батьки, діди, можливо, навіть і прадіди, вони там воювали, а власне вони цього всього ужасу не бачили. І, власне кажучи, для них це було просто як там перегорнути сторінку історії. Підручник або книжки просто з історією. Вона була історією, вона була розповіддю просто старших, вона була фотографіями, підручниками і фільмами. І саме в цей момент почали повертатися ті самі моделі мислення, які існували ще до Першої світової війни. Багато людей знову почали вірити, що велика війна між великими державами просто мало ймовірно. Багато хто був переконаний, що міжнародна система вже достатньо розвинена, щоб стримувати великий конфлікт. Паралельно з цим у світі зростали економічні проблеми. Велика депресія створила колосальну соціальну напругу. Велика депресія, вона була 32-33 роки в США. І відповідно, так само в СРСР там свої були перипетії, тому воно, власне, такі, все до цього йшло, щоб, власне, почалася і розв'язалася Друга світова війна. Але дуже часто ці процеси просто недооцінювалися. Вони здавалися тимчасовими проблемами, які можна буде вирішити політичними методами. Друга світова війна стала ще більшою катастрофою, ніж перша. Вона показала, наскільки швидко світ може скотитися у тотальне насильство. Навіть якщо всього одне покоління тому людство пережило щось подібне. І тут проявляється дуже важлива закономірність. Люди не забувають історію повністю, але вони перестають відчувати її як щось реальне. Вона перетворюється просто на інформацію, а інформація впливає на поведінку набагато слабше, ніж особистий досвід. Є ще один фактор, який підсилює повторення історії. Кожне покоління хоче вірити, що воно живе в особливий момент історії. Люди хочуть думати, що вони більш освічені, більш раціональні, більш технологічно розвинені, ніж люди минулого. Але складні кризи дуже рідко виникають через просто якусь там одну банальну помилку. Вони виникають через поєднання економічних, політичних, соціальних і психологічних факторів. І навіть дуже розвинені суспільства можуть не помітити, як ці фактори починають сходитися в одну єдину точку, і після цього може відбутися вибух. Саме тому історія часто виглядає стабільною прямо перед кризою. Система може роками виглядати сильною, економіка може зростати, політичні інституції можуть справді ще гарно працювати, але всередині можуть накопичуватися проблеми, які не видно досить часто на поверхні.
І коли ці проблеми починають проявлятися одночасно, суспільство часто не встигає адаптуватися. Воно продовжує мислити в рамках старої реальності, яка вже перестала просто існувати. І саме тому історія не повторює події буквально, вона повторює ситуації, в яких люди люблять робити дуже схожі вибори, реагують дуже схожим чином і вірять у дуже схожі речі. Якщо подивитися на 20 століття, стає видно, наскільки швидко людство може перейти від впевненості у стабільності до глобальної катастрофи. Навіть якщо всього одне покоління тому вже пережило щось подібне. Тобто ми зараз з вами проживаємо, на жаль, в Україні у нас сучасну війну, вона за масштабом, за розмірами і вже по факту і жертв, і руйнувань, і всього загалом можна вже її відносити до розряду якщо не Другої світової, то Першої світової, бо Перша світова, вона була дійсно похожа просто на бійню, бо дуже довгі місяці, що Франція, що німці, що британці, тобто вони просто місцем займалися і ніякого дуже великого прориву не було. Тому по факту Перша світова війна, вона і дуже так з натяжкою, я би сказав, що вона оприділила якихось переможців. Насправді їх там майже не було. Німеччину схилили до дуже невигідного Версальського договору, і це як наслідком стало дуже швидкого розв'язання Другої світової війни. Це так, трошки історичний екскурс до Першої і Другої світової війни. Думаю, що в нас на каналі будуть виходити дуже великі розбори, власне, окремо присвячені Першій і Другій світовим війнам. Також в Європі була нульова війна. Це вже так менш відомий факт для більшого загалу. Це вже так, хто більш вузько цікавиться історією. І відповідно, якщо ми дивимося на все 20 століття, стає видно, що людство дуже швидко скочується назад до глобальних катастроф. І саме тому історія повторюється, не тому, що вона приречена повторюватися, а тому, що люди дуже рідко змінюють свою поведінку так швидко, як змінюється світ навколо них. Мене звати Назар, ви зараз перебуваєте на каналі Контури історії. Якщо ви ще не з нами, не підписані на цей канал, прохання підписатися, також поставте вподобайку даному відео, а ми рухаємося з вами далі і рухаємося далі. І ще момент, трошки перепрошую за обстановку, бо ми зараз всі живемо, на жаль, в період блекаутів, відключень світла в Україні, тому першу половину відео, якщо ви, думаю, що дивились, побачили, вона була при світлі, другу ми вже з вами проведемо більш інтимній обстановці. Тому рухаємось. Якщо подивитися на економічну історію світу, стає видно, що ще одну додаткову, таку важливу, я би виділив, закономірність. Економічні кризи майже ніколи не починаються раптово. Вони майже завжди формуються поступово. Але проблема в тому, що в період перед кризою більшість людей щиро вірить, що цього разу все якось працює по-інакшому. Ми це наче чули, ми це бачили десь колись в історії, нам розказували, але ми якісь такі певні не такі, як минулі люди, ми якісь унікальні, то в нас це 100% буде інакше. Фраза «цього разу все інакше» звучала перед майже кожною великою економічною катастрофою в історії. Більше, чим переконаний, найбільш така сучасна, це в нас була криза 2008 року. Коли там в Америці спад продажів в ринку нерухомості і так далі, і воно весь світ потягнуло за собою. Власне кажучи, потягнуло всіх за собою. Їй говорили інвестори, політики, економісти і звичайні люди. І майже кожного разу вона виявлялася помилкою. Одна з причин цього – людська психологія. Люди дуже швидко звикають до зростання. Якщо економіка росте кілька років поспіль, люди починають вважати це нормою. Якщо ростуть зарплати, ціни на нерухомість, фондові ринки, це починає здаватися природнім станом світу. Поступово формується відчуття, що система стала стабільнішою, розумнішою і більш контрольованою. Люди починають вірити, що тепер існують інструменти, які можуть запобігти великим кризам. Центральні банки, міжнародні фінансові інституції, складні економічні моделі – все це створює відчуття контролю. Але історія показує, що в моменти найбільшої впевненості система часто стає найбільш вразливою.
Перед Великою депресією 1929 року світ переживав період економічного оптимізму. США переживали бурхливе економічне зростання, розвивалася промисловість, зростали фондові ринки, з'являлися нові технології. Багато людей почали інвестувати в акції, часто навіть не розуміючи, як взагалі працює ринок. Поступово сформувалася масова віра в те, що ринок буде рости завжди. Люди брали кредити, щоб купувати акції. Банки активно кредитували інвестиції. Ризик здавався просто мізерним або мінімальним, тому що всі бачили тільки зростання. І саме в цей момент система стала максимально нестабільною. Коли почалося падіння ринку, воно швидко перетворилося на лавину. Люди почали масово продавати активи, банки почали втрачати ліквідність, бізнес почав закриватися, безробіття почало зростати, і світ увійшов у одну з найглибших економічних криз в історії. Але навіть після Великої депресії людство не перестало вірити в ідею, що цього разу все буде якось інакше. Перед фінансовою кризою 2008 року у світі знову панувала впевненість у стабільності системи. Ринки нерухомості росли роками. Банки створювали складні фінансові інструменти, ризики розподілялися між різними інститутами, і здавалося, що система стала більш захищеною. Багато хто вірив, що сучасна фінансова система настільки складна і вже настільки розвинена, що великі кризи стали майже неможливими. Але коли почала падати нерухомість, вся система виявилася набагато крихкішою, ніж, здавалося, на перший погляд. Фінансові інструменти, які мали знижувати ризик, почали передавати кризу ще швидше. Банки почали втрачати віру один в одного, кредитування просто зупинилося. І світ знову опинився на межі глобальної економічної катастрофи. Є ще одна закономірність. Перед кожною великою економічною кризою формується відчуття, що старі правила більше не працюють. Люди починають вірити, що світ перейшов у нову економічну епоху, що технології, глобалізація або нові фінансові інструменти змінили фундаментальні закони економіки. Але економічні цикли нікуди не зникають. Люди продовжують реагувати на прибуток, ризик і страх однаково. Коли ціни ростуть, люди купують. Коли ціни падають, люди панікують. І ця поведінка повторюється століттям за століттям. Є ще один важливий фактор – масова поведінка, так би мовити, стадний механізм, стадний принцип. Люди дуже сильно впливають один на одного. Якщо всі заробляють на інвестиціях, з'являється страх втратити можливість. Якщо всі купують нерухомість, з'являється відчуття, що це безпечний актив. Якщо всі говорять, що економіка стабільна, більшість людей починає просто банально в це вірити, хоча насправді може бути зовсім по-інакшому. Саме тому економічні бульбашки можуть рости роками, і саме тому вони лопаються дуже швидко. Історія економічних криз показує, що проблема не тільки в економіці. Проблема в тому, що люди хочуть вірити в стабільність. Вони хочуть вірити, що зростання буде тривати. Вони хочуть вірити, що цього разу система стала розумнішою. Хтось виніс уроки минулого і, нарешті, щось поміняється. І саме ця віра дуже часто стає початком наступної кризи. Якщо подивитися на економічну історію, за останні 200 років стає видно, що технології змінюються. Фінансові інструменти змінюються, але поведінка людей майже не змінюється. І саме тому історія економічних криз повторюється не в деталях, не в цифрах, але, в одних закономірностях і в самій логіці. І щоразу, коли система починає виглядати максимально стабільною, саме в цей момент потрібно задавати найважливіше питання. Чи не накопичується всередині системи щось, що ми поки не бачимо з вами? Бо історія показує, найбільші кризи дуже часто починаються тоді, коли більшість людей впевнена, що нічого поганого в даний момент часу не станеться. Якщо подивитися на всю історію людства від античних імперій до сучасного світу, стає видно одну дуже просту і дуже незручну правду. Історія повторюється не тому, що світ не змінюється, і не тому, що люди не знають історію, і навіть не тому, що людство нічому не вчиться. Історія повторюється тому, що люди залишаються людьми. Тобто ми своєї суті не зраджуємо, ми мало
змінюємося. Технології змінюються швидше, ніж змінюється людська природа. Світ сьогодні зовсім не схожий на світ 100 років тому, тим паче 200 чи 300 років тому. І точно не схожий на світ 1000 років тому. Але якщо подивитися на поведінку людей у кризові моменти, вона майже не змінюється. Люди бояться втратити те, що мають. Люди хочуть отримати більше, ніж мають. Люди хочуть вірити, що небезпека обійде їх стороною. Люди хочуть вірити, що їхня епоха є особлива. І кожне нове покоління впевнене, що воно живе у винятковий час, що саме вони мають більше знань, мають більше досвіду, більше технологій, більше контролю над світом. І в цьому є, звичайно, частина правди, але є і небезпечна ілюзія. Бо кожне покоління також має ті самі слабкості – страх, гордість, жадібність, бажання влади, бажання вірити в прості відповіді на складні питання. І саме ці речі найчастіше запускають історичні цикли. Не технології, не економічні моделі, не політичні системи, а власне людські рішення. Історія не рухається по прямій лінії, вона рухається хвилями. Є періоди стабільності, є періоди зростання, є періоди напруги, є також і періоди кризи, є періоди відновлення. І всі ці цикли повторюються століттями. Є ще одна дуже важлива річ. Найнебезпечніший момент будь-якої системи – це момент максимальної впевненості. Коли всі говорять, що система стабільна, коли всі говорять, що великі кризи залишилися в минулому, коли всі говорять, що тепер у нас є інструменти контролю, саме в ці моменти система стає найбільш вразливою. Історія показує, що великі катастрофи дуже рідко приходять тоді, коли всі їх очікують. Це, правда, погодьтеся, ми такі всі сидимо і чекаємо просто. Воно так не відбувається. Вони приходять тоді, коли більшість людей впевнена, що нічого поганого не станеться. Є ще одна річ, яку важливо всім нам зрозуміти. Історія повторюється не тому, що вона приречена повторюватися. Вона повторюється тому, що кожне покоління вирішує ті самі проблеми заново. Війна, кризи, конфлікти, боротьба за ресурси, боротьба за владу. І кожного разу людям здається, що їхня ситуація унікальна, що минулі приклади не підходять, що цього разу все працює інакше. Іноді це, мабуть, власне, є правдою, але зачасту це не так. І саме тому історія така важлива, не тому, що вона дає готові відповіді, а тому, що вона показує, як люди поводяться, коли світ починає змінюватися швидше, ніж вони готові прийняти. І якщо є одна головна думка, яку варто запам'ятати з історії, вона звучить дуже просто. Світ змінюється постійно, а люди дуже повільно. І саме в цій різниці і народжуються великі кризи. І, можливо, найважливіше, історія ніколи не говорить нам, що саме станеться далі. Але вона дуже добре показує, як люди поводяться, коли щось починає йти не так. І якщо дивитися на історію чесно, вона не лякає, вона просто всіх нас попереджає. Історія – це не список дат, це дзеркало, і питання завжди одне – чи готові люди дивитися в нього чесно? А чи готові ви глянути в дзеркало? Але по-чесному. На цьому моменті я би хотів окреслити такі фінальні акорди даного відео. Якщо воно було для вас цікавим, підтримайте канал лайком і підпискою на нього. Це реально допомагає відео знаходити нову аудиторію, масштабувати наш канал на все більшу кількість людей. І дозволяє робити більше для вас таких матеріалів. Що стосується таких відео, це дуже багато часу, в першу чергу, на підготовку, аналіз, дослідження якихось тематик, монтаж і, власне, сам запис. Також він відбувається, на жаль, в дуже різноманітних умовах, бо ми також залежні від світла, відключень, його наявності, і так далі, і так далі. Якщо ви хочете підтримати розвиток каналу, також підтримати мене як автора, ви можете зробити донат на наш канал. Навіть невелика підтримка, вона реально справді допомагає робити більше таких відео. Зараз я стараюся, щоб відео і випуски вони виходили кожного дня. Ось не завжди прям кожного дня вдається, але ми зараз інтенсивно над тим працюємо, щоб наситити
цей новий канал Контури історії максимально якісним контентом. Ось, і щоб, власне кажучи, було що вам дивитися, переглядати. Посилання на підтримку будуть в описі під даним відео, і також тут лівий, правий верхній кут, хто користується, напряму Приватбанком чи Монобанкою, ви можете напряму таким чином задонатити. Також є реквізити на крипту, і посилання, реквізити на самі картки, кому як зручніше. Так, в відповідності зручніше. Якщо теж є якісь побажання, ви можете писати в коментарях, не стидатися, тобто завжди будь-яка побажання, рекомендації, конструктивна критика, вона завжди вітається, вона допомагає вдосконалювати, власне кажучи, наш кінцевий український продукт. Ось, також хочу подякувати людям, які вже підтримують канал. Ось, ваша підтримка реально допомагає каналу існувати і розвиватися. І пам'ятайте, історія повторюється не тому, що світ не змінюється, а тому, що люди дуже рідко змінюються разом із самим світом. Побачимось з вами у наступних відео.